Вітаю! В ефірі актуальне інтерв'ю. В студії для вас працює Наталія Цепліцька. Журналістів неофіційно називають четвертою владою. Та чи створені наразі в Україні всі необхідні умови для безпечної роботи засобів масової інформації? Та про співпрацю Національної спілки журналістів зі Суспільним мовником. Про це говоритимемо з гостем нашої студії, заслуженим журналістом України та головою Національної спілки журналістів України Сергієм Томіленком. Добре, вітаю. Да. Сергію, отже, оскільки ви новообраний голова, хоча до того виконували обов'язки голови спілки журналістів, що би ви хотіли змінити чи привнести, впровадити у цю структуру? Власне, Національна спілка журналістів України – це найбільше журналістське об'єднання в країні, але це добровільне і недержавне об'єднання. Тому НСЖУ – це просто певна модель журналістського самоврядування. І ми зараз здійснюємо реформування нашої організації, але ключове – ми хочемо об'єднати журналістів, і наша місія – не ділити журналістів, що вони працюють або в державних ЗМІ, комунальних, в приватних, телебачення, політичні якісь там їхні інвестори, там або симпатія, або ні. Ми хочемо об'єднати загалом журналістів для захисту базових інтересів. Базові інтереси – це права журналістів, право на професійну діяльність, право на захист при здійсненні такої професійної діяльності. А ми так само для себе перед собою ставимо завдання різноманітні організовувати заходи з підвищення кваліфікації журналістів, і це робота з ветеранами. Тому, в принципі, ми ставимо за завдання, щоб це було живе, сучасне об'єднання журналістів, щоб ми оперативно реагували на ті виклики, які є, і відповідно, щоб це не був якийсь консервативний таке утворення, що певна та якась ієрархія, якби нам не важливо, і ми не об'єднуємося заради певних погон і якихось певних важелів. Це просто певний інструмент, таке громадське об'єднання журналістів, які відстоюють свої права. Ми вимагаємо від політиків поважати права журналістів, бо на сьогодні, на жаль, рівень культури сприйняття прав журналістів, він і у суспільстві, і серед політиків, на жаль, дуже низький. Рівень довіри до журналістів теж низький, і він має багато об'єктивних чинників, тому наші зусилля будуть і спрямовані на те, щоб долати ці чинники, долати виклики, і зрештою піднімати рівень довіри до українських журналістів. Це все-таки найгостріші проблеми, які ви зараз бачите, які турбують вас одна, як очільника. Якщо вже зовсім говорити як одна з або кілька гострих проблем, найгострішою ми визначаємо як тему фізичної безпеки журналістів. Чому найгострішою? Тому що склалась критична ситуація з фізичною агресією щодо журналістів, причому не лише ми говоримо, що є об'єктивні зовнішні фактори, наприклад, агресія Росії до України, війна на Донбасі, відповідно, зрозуміло, що це гаряча зона, гаряча точка, яка може, яка небезпечна для професійної діяльності журналістів. Але ми говоримо, що в мирній Полтаві, в мирному Миколаєві журналістів можуть побити при виконанні обов'язків, чи там продавець, чи тілоохоронець, чи водій маршрутки і інше. І, відповідно, він знає, що йому за це нічого не буде. Бо системна безкарність, бо відсутність судових вироків, відсутність належної роботи працівників МВС і прокуратури. Тому і продукує оця системна безкарність таку атмосферу певного страху серед журналістів. Це неприпустимо. І друга теж гостра тема, на мій погляд, це те, що багато політиків, вони намагаються політизувати і проблеми журналістів, і вони намагаються журналістам вказувати, як їм писати, що висвітлювати, наскільки вони патріотичні, не патріотичні. Просто ми говоримо, що зараз дуже цинічні українські політики і немає межі висоти цинізму для українських політиків, який вони не готові здолати.
І от вони на сьогодні, на жаль, дуже активно, намагаючись втримати або завоювати симпатії виборців, громадян, то вони собі дозволяють от заходити на наше поле, на поле журналістів. І якраз це говорити, чіпляти оці всі образи ворогів, говорити, що десь якісь агенти, які діють проти держави або інше, це дуже небезпечно, бо фактично в такий спосіб ворожнеча відбувається в суспільстві, вороже ставлення до журналістів, дискредитація журналістів, певний страх. І це непродуктивно. І тема війни, тема патріотизму, національного спокою – це дуже чутлива тема. І відповідно ми бачимо, що багато все ж таки політиків і наділених владою людей, вони готові спекулювати на чутливих темах. А хто готовий, чи, можливо, вже захищає журналістів у правовому полі, от, власне, на державному рівні? Ми звертаємось більшою мірою по допомогу на сьогодні більше до міжнародних партнерів. На рівні влади в Україні, звичайно, ми чуємо гарні декларації. І на сьогодні ми не можемо сказати, що чиновники або посадовці найвищого рангу говорять, що правильно бити журналістів або ділити, або ще щось. Але ж знову час декларації пройшов. Нам необхідно прецеденти покарання винних. І нам необхідно зупинити оцей вал агресії щодо журналістів. А оскільки ми цього не бачимо, то ми звертаємось до міжнародних організацій, і відповідно і Репортери без кордонів, і Американський комітет захисту журналістів, і представник ОБСЄ з питань свободи засобів масової інформації, і Міжнародна федерація журналістів, інші, вони однозначно роблять заяви на підтримку українських журналістів. На сьогодні офіційно на найвищому дипломатичному рівні Рада Європи відслідковує інциденти про порушення прав журналістів в Україні і зобов'язує українську владу звітувати. Але тут ми поки що більше робимо таку громадську кампанію підтримки наших журналістів, надаємо юридичну допомогу. У нас є юристи, наші партнери, ми надаємо фахову юридичну допомогу. Ми зараз вийшли на домовленості з представництвом Ради Європи про те, що 8 журналістам, яких побили при виконанні професійних обов'язків, то їм нададуть персональну адвокатську допомогу, персональних адвокатів, яких буде оплачувати Рада Європи. Тобто ті зусилля, які ми як громадський сектор можемо робити, ми докладаємо. Сказати, що держава ефективно захищає, ми не можемо, тому що, знову ж, в нас відсутні оці прецеденти. Можливо, чим це пов'язано? Я думаю, все ж таки відсутністю політичної волі. Бо була б політична воля, то вона втілювалася в реальні покарання тим, хто порушував права журналістів. І коли ми починаємо, які інструменти у журналістів? Наші професійні знаряддя. Ми попросили, ми ініціювали, ми зробили спецвипуск, в якому ми опублікували 4 журналістські розслідування, предметом яких були справи безкарності або як розслідуються справи побиття чи вбивства журналістів. І ми зробили ревізію дій прокуратури, суду, міліції. І вибачте, то ось справа побиття в Черкасах журналіста Ігоря Єфімова працівниками міліції. Ми з доказами, з адвокатами, з усіма чітко говоримо, що нинішня оновлена прокуратура вивела з-під відповідальності працівників міліції, які в часи Євромайдану, місцевих працівників Євромайдану в Черкасах побили до крові журналіста. І нині в суд вони дали такі матеріали, які дійсно виводять з-під відповідальності і командира, і всіх цих міліціонерів. Тому, знову ж таки, у нас є факти, що, на жаль, система говорить деклараціями, але вона не оновилася. Але я хотів би підкреслити, що ми не політизуємо тему прав журналістів і жодною мірою ми не хочемо, щоб це використовували критики нинішньої влади, критики міністра внутрішніх справ, критики президента. Ми говоримо, що вимога українських журналістів – це безпечний клімат для роботи і для здоров'я, щоб журналісти
Ну, щоб вони йшли на роботу, і ні вони, ні їхні рідні не переживали, чи цей повернеться, там син чи донька, повернеться їхня рідна людина ціла і неушкоджена, чи не повернеться, чи на неї хтось накинеться. Але якщо, не дай Боже, хтось і порушить права, то всі знають, то жорстко все-таки буде реакція там держави. От цього ми вимагаємо. От якраз, аби уникнути таких небезпечних ситуацій, я як журналіст хочу себе захистити. Яку я процедуру маю пройти, аби отримати дозвіл на носіння зброї? Ну, дивіться, ви одразу до такої категорії, ну, якби, на моє передивіться. Дійсно, є певні нормативи в Україні, які дозволяють журналістові отримати дозвіл там на травматичну там зброю мати. Але я особисто, по-перше, я особисто не маю цю зброю, і мій погляд, і якби я рекомендую, що це не є найкращий самозахист зі зброєю, не є варіантом для журналіста чи журналісток. Тобто носити зброю, яка, тобто це більше стрес і проблеми, чи хтось не зможе у вас побачити цей пістолет, чи він не спрацює десь, і ви не стимете відповідальність якби за ці всі наслідки. Тому я все ж таки більше покладаюся в цій ситуації. Ну, по-перше, реально аналізувати ризик ситуації, чи може бути така небезпека, чи ні, і максимально уникати от таких ситуацій. І все ж таки вимагати від системи, від правоохоронців, ми віримо, ну, все одно, що можуть бути зміни, і ми напрацьовуємо, і через це ми працюємо з міжнародними партнерами, з адвокатами, щоб отримати прогрес, і нам же ж навіть багато не треба. Коли ми зараз говоримо, да, є сотні випадків, або з початку року у нас мінімум 50 фізичних нападів на журналістів було. Але ми говоримо, що якщо ми доможемось політичної волі, хоча б 3, 4, 5 буде прецедентів покарання, то вони зупинять наступних, бо кожен наступний буде думати, за журналіста заступилися і покарали, і захистили. Тому я би бачив більше інструмент громадського такого опору. Як варіант, ми тиснемо на організацію парламентських слухань з питань свободи слова, фізичної безпеки журналістів. Ми з відповідної ініціативи звернулися в День пам'яті роковин з часу смерті вбивства Павла Шеремета 20 липня цього року. Звернулися до Комітету Верховної Ради. От найближчим тижнем має бути формуватись порядок Верховної Ради. Ми вважаємо, що на 2 листопада, з нагоди 2 листопада, це Всесвітній день боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів, у Верховній Раді мають відбутись громадські слухання, на яких прокурор генеральний, міністр внутрішніх справ, інші керівники силових органів і влади мають відзвітувати, що конкретно вони зробили з питань захисту журналістів, який прогрес, і відповідно отака публічна подія, це буде чітко сигналом для системи, ну, забезпечити захист журналістів. Але давати зброю журналістам, тут я не прихильник, і з іншого боку, знову, на сьогодні у нас і так наелектризоване суспільство, в нас там, де є якісь такі варіанти, не факт, що зброю активно не будуть отримувати сторонні особи. Тому... Тобто це, можливо, велике чи якісь зайві ризики? Я більше да. Я вважаю, що це зайві ризики, зайві проблеми для журналіста, а говорити, що це ефективний захист. І знову ж, навіть коли фізична агресія, напади, ну це ж знову, це треба журналісту бути готовим зреагувати, вихопити цю зброю. Ну це ж знову, це дуже великий складний комплекс проблем. І навіть натреновані люди, вони не завжди мають дуже таку чітку реакцію. Але вимагати від журналіста, ми що вимагаємо? Ми вимагаємо професійних стандартів, як працювати з інформацією, як знімати сюжети, як брати з людьми. Якщо ще ми будемо від них вимагати, як їм за самообороною займатися, як реагувати, інше, ну це, я думаю, що все ж таки варто утриматись, і не повинні ми говорити, що журналіст небезпечний, бо до нього не підходь, бо в нього зброя.
А чи не видається вам, що в сучасній журналістиці відбулася така сепарація? Тобто є дві частини: одна проросійська, фінансована Кремлем, а інша українська частина, і відбувається просто такий незупинний, тобто вкидається багато джинси у медійний простір. Як з цим боротися? Давайте все одно якось розділимо. Питання в тому, що сторонній вплив, і, зокрема, фінансування Кремлем, кремлевські сценарії – це очевидна загроза національній безпеці. Є мандат Служби безпеки України, яка має захищати безпеку нашої країни. Але водночас давайте з іншого боку говорити про те, що фактів фінансування Кремлем українських журналістів, якихось спецоперацій, пов'язаних з легальними, зареєстрованими в Україні засобами масової інформації, немає. Більшою мірою це використовується, що як певне, знову ж, певні політики і певні силовики намагаються, що, наприклад, до редакції інтернет-ЗМІ, яке критичне до керівництва міліції, до керівництва влади, і до них чіпляється певний отакий, якби вже термін, що це там промосковські, там агенти Кремля, і далі вже починаються якісь там певні агресивні дії. Тому я вважаю, що знову ж говорити, що в нас там фінансовані Кремлем або під їдою, то це є російські пропагандистські медіа, і ці всі Russia Today, Life News і інші канали, які дійсно спотворюють, які багато горя зробили свого часу і роблять, і задурюють ці всі роботи. Коли ми говоримо вже безпосередньо про територію України, у нас є регулюючі органи. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, вона обмежила простір для телевізійних каналів з Росії, які на сьогодні не мають права вести мовлення, от, як масові такі канали поширення. Все. А далі всі працюють в легальному просторі. Зареєстровані газети, зареєстровані журнали, зареєстровані інформагентства. І, відповідно, тоді постає питання, якщо є докази прямого фінансування Кремлем, значить тоді необхідно дійсно блокувати це фінансування. Якщо цих доказів немає, то тоді давайте все ж таки не напускати отакого туману, і бо це знову це чутлива тема, і на цій чутливій темі говорити є фінансовані Кремлем, є не фінансовані Кремлем, це інше, це дуже політично. Є все ж таки, на мою точку зору, є факт, якщо є факти стороннього втручання, їх треба блокувати. Щодо поглядів, щодо того, що мають бути ЗМІ, які можуть і мають критикувати чиновників-посадовців, безумовно, вони повинні і можуть критикувати. І посадовці в нас не мають мандату такої недоторканності, що ми не повинні критикувати. І сам президент критикує оборонну галузь, 25 директорів оборонних заводів зараз під кримінальними справами за розкрадання. На чому? Вони спекулюють на крові наших солдат і на нашій Україні. Бо вони фактично за оці роки, коли ми і волонтерили, і коли по копійці люди передають на фронт, вони дозволяли собі, дозволяють собі зловживання, корупцію на оборонних замовленнях. Це визнав президент, визнає Генеральна прокуратура. То якщо у нас на такому спекулюють, то очевидно, що в нас і в інших сферах теж чиновники можуть не втриматись від різних спокус. Тому давайте все ж таки не пускати на територію мас-медіа політичні отакі ярлики. Водночас я прихильник, що ми, як журналісти, повинні проводити дискусію і говорити, чи за професійними стандартами той чи інший матеріал, чи те чи інше медіа працює, чи ні. Чи, можливо, воно дійсно там робить свідомо необ'єктивні матеріали і в результаті воно підриває там репутацію там України. Але для цього треба професійно провести моніторинг, професійно провести аналіз, залучати міжнародних експертів і той самий Комітет захисту журналістів, журналістів, Репортери без кордонів, бо у нас на сьогодні пішла тенденція, що частина політиків і посадовців, вони говорять, що для України мають бути окремі стандарти. І правозахисні організації, такі як Репортери, які оцінюють стан свободи слова в кожній країні, і в Іраку, в Афганістані, в Сирії, в Штатах, Франції, скрізь, то виявляється, їхня методика необ'єктивна по відношенню до України. До всього світу, до 200 країн об'єктивна, а от до України необ'єктивна. Я вважаю, що це все ж таки оця спроба наших політиків не нести відповідальність за свої вчинки, а перекладати їх на отакі дебати. Ну,
обшук офісу редакції онлайн-видання «Страна.UA» – це одне, але є ще й такий факт, як затримання житомирського блогера, який писав антиукраїнські статті. Дивіться, по Житомирському, ну, давайте і по обшуках, просто це дуже чутливі теми. Ми не, позиція спілки журналістів України яка? Ми не захищаємо і ми не робимо знак якості на редакційній політиці. Наприклад, видання «Страна», про яке говорять, редакція газети «Радіо Вісті», або оцей блогерський блогер із Житомира Василь Муравецький. Ми зараз не говоримо про їхню редакційну політику, а ми говоримо про певні права їх як громадян і як журналістів в Україні. І чи до них застосовані ці права порушуються, чи не порушуються, і про можливість захисту. Коли ми говоримо про обшуки в виданні «Страна», зафіксовано позбавлення адвокатів до головного редактора, обшуки без присутності якби другої сторони. Ми говоримо про те, що там три кримінальні справи за півроку на абсолютно різні теми порушувались. Тобто це вибіркова увага до одного ту саму медіа. Тобто ви як організація просто спостерігаєте за тим, аби було дотримано всіх прав? Ну, ми принаймні говоримо, що ми говоримо про те, що журналіст, коли до нього пред'являють якісь претензії, має право на захист і як журналіст, відповідно до законодавства, і як громадянин. А позбавлення права на адвоката, проведення там обшуків вдома, пішли обшуки у молодих журналістів, хлопцеві 19 років, дівчині 30 років. Молоді колеги, вони приходять в журналістику, і їхня кар'єра починається з обшуків вдома. То ми говоримо, що це надзвичайна ситуація. Можливо, вона виправдана, але тоді має вийти Служба безпеки на екрани і наводити свої аргументи. І наводити не лише нам, національним організаціям, а й наводити таким, як Міжнародна організація «Репортери без кордонів», як інші організації. Але на сьогодні ми бачимо, що дії, які застосовуються по відношенню до тих чи інших журналістів, вони публічно не аргументуються і вони не підкріплюються. А якщо вони не підкріплюються, то їхній результат таких дій – це буде атмосфера стримування до інших журналістів, бо кожен журналіст буде думати, а можливо і до мене можуть прийти з обшуком, а можливо інше. Тому і той самий Василь Муравецький, житомирський блогер, при тому, що мова йде там антиукраїнські публікації, знову не оприлюднено результатів експертиз. Ті публікації, які є в доступі, вони просто свідчать про його погляди, але разом з тим, ну, там немає очевидних сепаратизму, очевидних закликів до повалення державного ладу і тому подібне. Тобто, знову, це дуже чутливі теми. І ми не стаємо на захист на автоматі кожного, хто там пише або інше. Але ми говоримо, що держава застосовує свій арсенал впливу, то застосувавши, має відзвітувати. А у нас виходить, чиновник тисне або щось робить, але не звітує. Якщо він не звітує, то це фактично це означає, ну, якби самоуправство, це зловживання повноваженнями. Тобто все одно і ми ж маємо будувати широку коаліцію партнерів у всьому світі. І знову я повертаюся, і Рада Європи, ОБСЄ, і інше. То ми ж весь час бачили в часи Революції Гідності, наскільки широка команда, наскільки широка світова підтримка України. І наскільки ці всі структури ставали поруч із нами, коли люди Януковича, коли Захарченко і Міліція, Беркут кидався на журналістів, наскільки одною мовою весь світ говорив і захищав українських журналістів. Чому проходить 3 роки, весь той світ, який говорив і ставав на захист журналістів в часи 13-14 рік, він так само починає говорити, що в цій ситуації обшук не має аргументів, там порушені права і інше. А влада наша, окремі посадовці, починають вигадувати про окремий статус, про окремі їхні можливості і окремий їхній мандат. Я вважаю, що все ж таки ми повинні орієнтуватися на західні структури, на демократичні структури. Ми розуміємо про те, що країна знаходиться в дуже складній ситуації. Дійсно, Росія веде війну і агресію проти України. Але з іншого боку, ми повинні чітко розуміти, що ті, хто при владі, і політики провладні, і урядова коаліція, що вона докладає всіх зусиль для того, щоб був мир, і
щоб ми були демократичною, гарною країною, а не для того, щоб спекулювати на ворожнечі, щоб тоді тримати в тонусі виборця, і виборець буде думати, там вороги, агенти Кремля і інше, і за кого. Та, звичайно, за тих, хто говорить голосно кричить, що скрізь одна агентура. Але це, вибачте, це спекуляція, і ну, не можна без аргументів настільки серйозні робити вчинки. Але наш підхід – право на захист і публічна аргументація. В Україні зараз відбувається процес реформування суспільного мовлення. Як, власне, відбуватиметься співпраця між Національною спілкою журналістів і, власне, суспільним мовником? Дійсно, в Україні здійснюється реальна масштабна медіареформа, формування там суспільного мовлення країни, яка передбачає, що всі державні колись ресурси телебачення, радіо, місцевого рівня, національного рівня, вони об'єднані в єдину таку структуру суспільного мовника. І наша позиція яка? Ми, звичайно, підтримуємо, бо ключова ідея, щоб держава, уряд не мав права напряму впливати на редакційну політику, впливати на новини, впливати на призначення там президента чи голови правління національної цієї телерадіокампанії, щоб максимально захистити журналістів в цій всій структурі і захистити відповідну аудиторію. Тому ми підтримуємо ці цілі ідеали. Водночас ми розуміємо, що ламати державний оцей весь механізм і осучаснювати це суспільне телебачення, ну, воно буде викликати багато проблем, виникатиме багато питань. Тому минулого тижня я провів зустріч з головою правління Національної суспільної радіокомпанії Зурабом Аласані і запропонував будувати чіткі партнерські стосунки між найбільшою журналістською організацією України НСЖУ і великою суспільною новою телерадіокомпанією. Ідея йде в тому, що НСЖУ пропонує якраз організовувати такий громадський майданчик обговорення ідей щодо суспільного обговорення, бачення. Особливо ми говоримо про регіональне мовлення, про збереження оцих каналів телевізійних, радіоканалів, оскільки вони вже напрацьовані, над ними працюють професійні великі колективи, є потреба місцевої аудиторії в місцевих новинах, в місцевій інформації. Відповідно, ми хочемо обговорювати питання і вважаємо, що винятково меседж про скорочення, про якісь такі обмеження або про якісь такі репресивні заходи, вони не конструктивні, що необхідно більше дискусії говорити про майбутнє, яким буде регіональне суспільне мовлення, як працюватимете ви, як ваші колеги будуть працювати через рік у Франківську, яким буде канал телебачення, радіо. От ми таких дискусій мало отримуємо, більше технічні, мало грошей, треба скоротити, треба інше. Але якщо винятково лякати скороченнями, лякати тим, що там неякісний продукт, якась джинса, якісь там замовність знака, лояльність від політиків, ну, ми тоді все одно фактично будемо говорити, прямо, не прямо, але будемо говорити, що в регіональних філіях працює там люди другого сорту, які там дуже підневільні, які роблять дуже щось неякісне, дуже щось за це. І от тут ми місії приходимо, і ми там щось якесь суспільне побудуємо. В такій атмосфері, я думаю, що складно буде будувати успішне суспільне телебачення. Успішне буде тоді, коли в регіонах буде не рух опору, а рух союзників. І коли оцей союз буде регіональних філій, колективів, правління, громадського сектору, от тоді ми дійсно забезпечимо прогрес, тим більше, що завдання перед суспільним мовником, воно надзвичайно амбіційне, бо за останній час в Україні з'явилось дуже багато нових каналів, інформаційних каналів, технологічних каналів, і глядач, слухач, він же ж не сидить в себе вдома, взагалі ж у нього телевізор чорний, не вімкнений, він чекає світлого майбутнього суспільного мовлення. Він вже свою потребу в отриманні інформації,
розваг, пізнавальних інформацій, він вже її десь задовольняє, чи через інтернет, чи через інші телеканали. І відповідно, щоб суспільний мовник все ж зайняв помітне місце, і щоб люди, глядачі, слухачі готові були жертвувати часом, увагою, ну це дуже амбіційне завдання, тому якраз необхідно і правлінню, і всім будувати широку коаліцію союзників, щоб ми витягли, і щоб це дійсно був зразок суспільного мовника, як зразок того каналу, який дасть чесну, об'єктивну інформацію, де не вплив, немає сторонніх впливів політиків, і де, відповідно, великий акцент іде на викриття тих, хто зловживає владними повноваженнями. Бо це теж одне з ключових завдань журналістів – викривати тих, хто зловживає. І, бо громадяни, і ми ж даємо мандат довіри президенту, народним депутатам, іншим людям у владі. Ми ж даємо не для того, що це як певна лотерея, а хто сьогодні покраде народне господарство, хто сьогодні там трохи бюджету використає на власні потреби. Йому така лотерея, бо він голова обласної там державної адміністрації, або він там народний депутат. Це не лотерея в доступі до народного багатства, а це в першу чергу відповідальність перед громадянами. Хочеш якби цю складну місію виконувати, роботу, готовий її братись, берись. Не готовий ти за власний бізнес, то розвивай власний бізнес і не йди в політику. А відповідно, одним з таких інструментів громадської активності і того, що саме підзвітності влади людям, то є засоби масової інформації. Чи стало, власне, це причиною от якраз відсутність цього діалогу між спілкою журналістів і НСТУ минулого року, власне, те, що було звернення від спілки журналістів з вимогами звільнити керівника. Це, повторюсь, було у квітні 2016 року, власне, адже тоді спілка журналістів мотивувала своє рішення тим, що є стурбованість у колективах про те, що буде процес запущено незаконних скорочень. Ну, дивіться, дійсно, в історії попередніх стосунків спілки журналістів і команди, зокрема там Зураба Алесані, дійсно був такий факт, коли минулого року правління спілки журналістів України звернулося до прем'єр-міністра з тим, що має персональну відповідальність нести президент тоді НТКУ за стан справ. Можливо, на той момент і з боку президента НТКУ Зураба Алесані теж було занадто багато гострих управлінських кроків, але я визнаю, що недостатньо було належна дискусія проведена і в самій спілці журналістів України, і, можливо, на нашому управлінні частина колег штучно загострила персональну відповідальність Зураба Алесані за ті процеси, які об'єктивно на той момент там не відбувалися або загальмовувалися, або інше. Тому я визнаю, що минулого року в нас був певний такий конфлікт через брак комунікації і через те, що частина колег бачила абсолютно по-іншому трансформацію суспільного мовлення, але фактично ми зараз говоримо про те, що у нас в цьому році суттєво оновилася команда спілки журналістів України, оновилася вона в кожній регіональній організації. Ми провели великі дебати через Національний з'їзд спілки журналістів України в квітні цього року. І відповідно, якраз і була підтримана моя програма, програма моїх колег щодо того, що ми шукаємо порозуміння із всіма гравцями на медіаринку, що ми професійно підходимо до всіх проблем і актуальних викликів, і відповідно ми знову ж таки ті всі заяви, які ми робимо, то ми їх повинні належною мірою проводити знову ж дискусії. Якщо ми вимагаємо від НСТУ і від інших великої публічності, обговорення, долучення до шляхів, до пошуку шляхів вирішення тих чи інших проблем, то те саме ми повинні теж робити. Тому я визнаю, що брак, можливо, комунікації і, можливо, трошки інша була в нас команда в спілці. Зараз ми говоримо про побудову
партнерських таких стосунків. Я думаю, що ця пропозиція була прийнята з Урабом Григоровичем. І, відповідно, завтра у нас в Києві в Спілці журналістів України відбудеться перше засідання ініціативної групи щодо створення робочої групи НСЖУ по регіональному там суспільному мовленню, от з тим, щоб ми для себе теж визначилися, чим ми можемо допомагати спілчанам, журналістам регіональним в цьому процесі реформування, бо так само ми розуміємо, що у нас великі осередки от журналістського самоврядування саме при редакціях і регіональних філіях НСТУ, і відповідно ми хочемо бути виразником інтересів наших членів. Зрозуміло. В одній з заяв ви також сказали про те, що потрібно до двигуна цього суспільного мовника все-таки долучати якомога більше журналістів з регіонів. А на вашу думку, готові вони змінити своє бачення, своє мислення і свою звичку працювати з журналістом? Дивіться, я не прихильник узагальнювати і по одному, і одразу на всі говорити, що вони не безініціативні або там неналежну якість матеріали готують або інше. Тобто я прихильник наступного. Ми даємо можливість, і от я зараз озвучую, повторюю, Спілка журналістів України, ми даємо чітко можливість журналістам, і регіональним особливо журналістам, які працюють в системі суспільного мовлення, долучайтеся. Якщо ви маєте бачення, якщо ви хочете працювати за стандартами в інтересах суспільства, ви хочете насолоджуватись професією журналіста, і у вас є бачення, звертайтесь, давайте свої пропозиції, чим вам допомогти. Якщо у вас є щось не з'ясовано, є чи немає, давайте змінюватись. Тому ми даємо можливість. Якщо цією можливістю не скористаються, або, наприклад, ну, немає бажання у журналістів, або чекають, яке керівництво там НСТУ прийшло, ну, то значить результат змін він відбудеться винятково через адміністрування по лінії НСТУ. Ми зараз пропонуємо можливість журналістам проявити свою ініціативу на незалежному майданчику, і ми готові це довести і дотранслювати до керівництва. Але це знову ж залежить якби відповідальність нас на тих, хто скористається цією можливістю, хто не скористається. Тому просто час ініціативних є, але якщо чекати винятково якихось ідеальних умов і не виходити з своєї зони комфорту, то, звичайно, ну, не буде належного результату. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з заслуженим журналістом України, головою Національної спілки України Сергієм Томіленком. В студії для вас працювала Наталія Цепліцька. До побачення, нехай щастить!